світ завмер. Люди по всьому світу затамували подих, коли новини про невдачу російської ракети розлетілися по всіх каналах. Росія, країна з ядерним арсеналом, здатним на неймовірні руйнування, зазнала катастрофічної невдачі. Це стало шоком для багатьох, хто вважав російську військову техніку непереможною. Їхня міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сармат», яку НАТО прозвала «Сатана-2» за її величезну руйнівну силу, вибухнула під час випробувань. Цей інцидент викликав серйозні занепокоєння щодо безпеки та надійності таких потужних озброєнь. Це була не просто невдача для військових амбіцій Росії. Це було суворим нагадуванням про жахливий потенціал аварії у світі, який живе в тіні ядерної зброї. Вибух під час випробувань підкреслив небезпеку, яку несуть такі технології. Ракета «Сармат», розроблена як основа ядерного стримування Росії, мала замінити застарілі ракети «Воєвода» радянських часів. Вона була символом нової ери російської військової могутності. Вона мала розширені можливості, здатність нести кілька ядерних боєголовок і вражати цілі на інших континентах. Це робило її однією з найстрашніших зброй у світі. Однак цей останній інцидент, якщо він підтвердиться, стане щонайменше четвертим невдалим випробуванням цієї нібито непереможної зброї. Це ставить під сумнів ефективність і надійність «Сатани-2», викликаючи нові дебати серед військових експертів і політиків. Нещодавній вибух на космодромі Плесецьк не був поодиноким випадком. Цей інцидент став лише останнім у довгій низці невдач, які переслідують російську ракетну програму. Програма «Сармат» вже була переслідувана низкою технічних труднощів і невдач. Від початку її розробки інженери стикалися з численними проблемами, які вимагали постійних коригувань та доопрацювань. Попередні випробувальні запуски зіткнулися з проблемами, що викликало серйозне занепокоєння щодо надійності та безпеки ракети. Кожен невдалий запуск підривав довіру до програми та ставив під сумнів її майбутнє. Ця низка невдач вказувала на глибші проблеми в програмі стратегічної зброї Росії, ставлячи під сумнів її контроль якості та технологічну майстерність. Аналітики почали сумніватися, чи зможе Росія подолати ці виклики. Повторні невдачі ракети «Сармат» вже почали підривати довіру до ядерного стримування Росії. Кожен новий інцидент додавав нових питань щодо здатності Росії підтримувати свою ядерну міць. Кожне невдале випробування служило нагадуванням про потенціал прорахунку та руйнівні наслідки, які можуть настати. Вибухи та аварії підкреслювали небезпеку, пов'язану з такими технологіями. Міжнародна спільнота спостерігала з дедалі більшим занепокоєнням, розмірковуючи, чи були ці інциденти поодинокими збоями, чи симптомом більш системної проблеми. Лідери країн обговорювали можливі наслідки та шляхи реагування на ці виклики. Інцидент стався на космодромі Плесецьк, величезному об'єкті в Архангельській області на півночі Росії. Це місце, оповите історією, служило стартовим майданчиком для незлічених запусків радянських і російських космічних апаратів і ракет. Однак цього дня воно стало епіцентром події, яка сколихнула весь світ. Поки російська влада зберігала мовчання, відмовляючись офіційно підтвердити або спростувати інцидент, світ не залишився в невіданні. Аналітики розвідки з відкритих джерел, OSINT, використовуючи загальнодоступні дані та супутникові знімки, швидко склали моторошну розповідь про те, що сталося на Плесецьку. Докази були незаперечними. Супутникові знімки космодрому Плесецьк, проаналізовані незалежними експертами, показали картину спустошення. На місці передбачуваного запуску були чітко видно великий кратер, випалена земля та сліди вогню, що свідчили про величезну енергію, що вивільнилася під час вибуху. Ці дані були підтверджені повідомленнями джерел американської розвідки, які, як повідомляється, зафіксували вибух за допомогою своїх досконалих систем моніторингу. Супутникові знімки в поєднанні з розвідувальними даними склали похмуру картину того, що сталося на Плесецьку. Було очевидно, що стався значний вибух, і докази вказували на ракету «Сармат» як на його джерело. Світ спостерігав, затамувавши подих, як наслідки цього інциденту почали усвідомлюватися. Хоча точна причина вибуху «Сармату» залишалася оповитою таємницею,
Багато хто вважав, що це могло бути пов'язано з використанням у ракеті двигунів на рідкому паливі. Експерти припускали, що рідке паливо, яке використовується в цих двигунах, могло спричинити вибух через свою високу реактивність та складність у використанні. На відміну від твердопаливних ракет, які вважаються більш стабільними та надійними, рідкопаливні системи мають свої унікальні виклики. Системи на рідкому паливі за своєю природою є більш складними та вибухонебезпечними. Вони вимагають ретельного контролю та точного налаштування. Вони вимагають складного та делікатного процесу завантаження та роботи з високореактивними компонентами палива, що потребує високого рівня майстерності та обережності. Це залишає більше можливостей для помилок та аварій, особливо під час заправки та обслуговування. Використання рідкого палива в ракеті «Сармат», хоча й давало певні експлуатаційні переваги, також створювало значні ризики. Ці переваги включали більшу потужність та дальність польоту. Летюча природа компонентів палива в поєднанні зі складністю процесу заправки робили ці системи більш схильними до аварій. Кожен етап процесу заправки вимагав надзвичайної точності та обережності, щоб уникнути катастрофічних наслідків. Цей інцидент став суворим нагадуванням про небезпеку, що криється в цій технології. Він підкреслив необхідність постійного вдосконалення та підвищення безпеки в роботі з рідким паливом. Світ на межі. Повідомлення про вибух ракети «Сармат» сколихнули міжнародну спільноту. Це було суворим нагадуванням про небезпеку, яку становить ядерна зброя, та про потенціал катастрофічних аварій. Інцидент викликав серйозні питання щодо безпеки ядерного арсеналу Росії, особливо з огляду на її війну в Україні, що триває. Інцидент також підкреслив нестабільний стан глобальної безпеки у світі, який бореться з геополітичною напруженістю та загрозою розповсюдження ядерної зброї. Міжнародна спільнота спостерігала з поєднанням занепокоєння та осуду, закликаючи Росію до більшої прозорості та відповідальності у поводженні з ядерною зброєю. Мовчання Кремля говорить гучніше за слова. Після вибуху Кремль зберігав стіну мовчання, відмовляючись офіційно визнати інцидент або надати будь-які пояснення. Ця відсутність прозорості лише підживлювала спекуляції та посилювала занепокоєння міжнародної спільноти. Світ залишався в роздумах про справжні масштаби збитків, причину вибуху та наслідки для ядерної програми Росії. Мовчання Кремля було оглушливим. Їхня відмова прямо прокоментувати інцидент лише підірвала довіру та посилила підозри. Відсутність прозорості викликала серйозне занепокоєння щодо їхньої відданості міжнародним нормам і угодам щодо безпеки ядерної зброї. Невідкладність прозорості. Інцидент із «Сарматом» підкреслив критичну важливість прозорості та комунікації у сфері ядерної зброї. У світі на межі, де прорахунок або аварія можуть мати неймовірні наслідки, відкритий діалог та обмін інформацією були не просто бажаними, а й необхідними. Потреба в більшій прозорості виходила за рамки простого визнання таких інцидентів, як вибух «Сармату». Вона також включала в себе надання гарантій щодо протоколів безпеки, участь у діалогах з контролю над озброєннями та забезпечення можливості незалежної перевірки ядерного потенціалу. Така прозорість, хоч і складна, мала вирішальне значення для зміцнення довіри та зниження ризиків ненавмисної ескалації чи прорахунку. Запобігання ядерній катастрофі. Інцидент із «Сарматом» став тривожним нагадуванням про руйнівну силу ядерної зброї та постійний ризик аварії. Він підкреслив необхідність нових зусиль зі скорочення ядерних арсеналів, зміцнення міжнародних угод та сприяння атмосфері діалогу та співробітництва. Від цього цілком може залежати майбутнє людства. Шлях уперед був зрозумілим. Міжнародна спільнота мала об'єднатися, щоб скоротити ядерні запаси, посилити зусилля з нерозповсюдження та працювати над досягненням кінцевої мети – світу, вільного від загрози ядерної війни. Інцидент із «Сарматом», хоч і став суворим нагадуванням про небезпеки, з якими ми стикаємося, також міг би стати каталізатором